стріляв у таксиста. 29-річний сумчанин разом з дружиною повертався додому на таксі вулицею Гетьмана Мазепи. По приїзду чоловік, замість того, аби розрахуватися з таксистом, здійснив близько 20 вистрілів у його бік. Унаслідок цього постраждалий отримав тілесні ушкодження обличчя, шиї та грудної клітини. Прибувши на місце виклику, дійсно почули звуки, схожі на постріли. Також було виявлено чоловіка, який, побачивши нас, почав втікати. Під час переслідування громадянина він викинув предмет, схожий на зброю. Подальше його було затримано. Пізніше з'ясувалося, влітку цього року молодик напав на двох дівчат та спричинив їм серйозні тілесні ушкодження. Наразі йому загрожує до 7 років ув'язнення.